Доброго вечора. В ефірі телевізії новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. Від сьогодні у Миколаєві завершується опалювальний сезон. Суд розглянув кримінальне провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошніченка та його підлеглих. Огляд вокально-хорових колективів «Материнська пісня» в Миколаєві. Протягом прямого ефіру на наших екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У зв'язку з підвищенням середньодобової температури повітря від сьогодні завершується опалювальний сезон на всіх об'єктах, крім закладів дошкільної освіти, лікарень, пологових будинків та амбулаторій. Відповідне рішення прийняв виконком міськради. На відключення теплопостачання дали 5 днів, говорить заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Якщо є необхідність, то лікарня може опалюватись ще місяць-два, якщо, звісно, є необхідність. Це будуть вирішувати головні лікарі з начальником управління охорони здоров'я. Якщо це школи чи дитячі садки, то вирішуватимуть директори шкіл з начальником управління освіти. Спочатку відключаємо гілки ті, де йдуть просто житлові будинки. В останню чергу відключатимемо ті гілки, на яких знаходяться соціальні установи. Хочу сказати, що цьогорічний опалювальний сезон ми провели добре, добре підготувались, не дивлячись на те, що депутати визнавали нашу роботу незадовільною. Миколаїв став одним з небагатьох міст, їх можна перерахувати на пальцях, де почався опалювальний сезон без серйозних зривів, аварій та своєчасно. Один з небагатьох міст, яке отримало всі номінації на газ. В Радіївський місцевий суд розглянув кримінальне провадження за заявою про відвід судді Кривоозерського районного суду Олени Репушевської. Вона веде справу відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошніченка, а також його підлеглих Валентини Голинської та Ігоря Єфімова, які обвинувачуються у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Хабарництво». Представник обвинувачення Вадим Боровський підтвердив заяву про відвід судді. У мене більше інших окремих думок з даного приводу немає. Я підтримую свою заяву в повному обсязі. Вважаю її такою, яка підлягає задоволенню з викладених у тексті підстав. Тому прошу задовольнити. Обвинувачений Олексій Мірошниченко нагадав хронологію подій. У грудні 2017 року до правоохоронних органів надійшла заява про те, що голова Кривоозерської райдержадміністрації, цю посаду обіймає Олексій Мірошниченко, вимагав хабар. Була написана заява щодо моєї нібито причетності до якихось там вимагательств, якогось нібито там умовно пожеланого крісла. Людина, яка написала цю заяву, це не доведено в судовому порядку, але це є загальновідомим, є провокатором, який був задіяний вже в деяких справах, таких же самих нібито вимаганнях. Також обвинувачений сказав, що працівники Первомайської прокуратури у своїх діях стосовно нього керувались фантазіями. Такі ж самі фантазії стали причиною заяви про відвід судді Кривоозерського суду. В клопотанні йдеться про те, що голова райдержадміністрації працює в тому ж районі, в якому працює суддя. Тому місцевий керівник може вплинути на рішення судді. Згідно Конституції України, стаття 63, це заборонено робити припущення в кримінальному провадженні, в тому числі не тільки стосовно обвинуваченого, а в будь-яких процесуальних діях і в будь-яких клопотаннях припущення Конституція забороняє робити. Прокурор робить припущення про те, що начебто Мірошниченко слово «може» потрібно забути. Нема такого слова в кримінальному процесі «може». На прохання адвокатів до справи було долучено службовий розподіл обов'язків голови РДА, що свідчить про відсутність у цієї посадової особи можливостей впливати на судові органи. Ще є у матеріалах кримінальне провадження, які необхідно зараз оголосити, вам надамо можливість докази, відповідно до яких суддя Репушевська зацікавлена в розгляді кримінального провадження відносно обвинувачених. У кримінальному провадженні номер 1КП-469-1. Відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, такі докази додаються до заяви, в мене пояснень ніяких немає. В ході дебатів прокурор підтвердив вимогу про відвід судді. Обвинувачені та захисники знов заявили про безпідставність заяви сторони звинувачення.
Частина 5 статті 80 Кримінального процесуального кодексу України вимагає від особи, яка заявляє відвід, щоб відвід повинен бути вмотивований. Враховуючи, що до заяви прокурора, що в заяві прокурора не вказано жодного доказу, в судовому засіданні не надано жодного доказу, який доводив би ці обставини, викладені в заяві про відвід, ця заява є невмотивованою, базується на припущеннях та особистих судженнях, а за таких підстав цей відвод не може бути задоволений. Крім того, хочу сказати про те, при такому підході ні один суддя ні в Радівському, ні в Кривозерському, ні в Доманівському районі не може розглядати справу. Він же дає присягу, правильно? То голова адміністрації, кум, сват, якщо ти йдеш на цю посаду, то ти повинен бути безстороннім, неупередженим і відповідати своєму високому званню судді. Після перерви суддя оголосив ухвалу. Задоволені заяви прокурора Приймальської місцевої прокуратури Миколаївської області Боровського ВР про відвід судді Кривозерського районного суду Миколаївської області Кушевської ОВ відмовити. Ухвала суду є остаточною та оскарженню не підлягає. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся обласний огляд вокальних, фольклорних колективів, хорових груп та виконавців «Материнська пісня». Вокальний конкурс відбувається вчетверте. Організовують фестиваль до святкування Дня матері і Дня сім'ї. Я думаю, що на сьогодні саме театралізована пісня – це дуже важкий конкурс, тому що представити вокальний номер і його показати інсценізацію або театралізацію, або віночок українських пісень на тему матері. І це представити дуже важко і ще важче показати театралізовану картинку. Основні складові фестивалю – материнська пісня, театралізація та пісня. Звичайно, що в першу чергу ми дивимося на, як пісня виконується, багато голосів там чи ні, і виконавська майстерність, і театралізація, як повинна бути мати на сцені, батьківська хата, мама, батьки. Тобто тема собі, я вважаю, на сьогоднішній день дуже потрібна, тому що відношення наших дітей, ми до своїх батьків, це і є, як... Є виховання, є, я б сказав, патріотичне виховання, тому що все починається з родини, все починається з сім'ї. Колектив «Колужаночки» з Березніговаччини на фестивалі вдруге. Минулого року стали переможцями та отримали гран-прі. В цьому році, надіємося, знову взяти гран-прі. Приїхали із темою «Здорова кума», тема розширена, є і мати, і дочка, і є там знову сільська тема. Якщо ми вибираємо репертуар, то в нас обов'язково має бути чарочка. Без чарочки ми не йде. Це наша родзинка нашого колективу. Ну, ми, в смислі, вибираємо таку тему більш сільську, кум, кума, сват, свекруха є, і сват, і свекруха. До виходу на сцену готується народний вокальний гурт «Козаченьки» з Очакова. В конкурсі участь беруть вчетверте. Ми представляємо віночок пісень про матір. Це пісні, аранжовані в нашому колективі. Пісні естрадні, але ми їх зробили фольк. Фольк. Скажімо так, не автентичний фольклор, а сучасна українська пісня так зроблена. Зробили своє власне аранжування, щоб мати свій візитну карточку свого колективу. У нас скрипка, у нас бандура, у нас все завжди це інструментальний супровід, щоб показати оцю українську національну нашу культуру. Приїжджайте частіше додому, мої вічні батько і мати, завтра можете їх не застати. Приїжджайте частіше додому. Заявки на участь в огляді подали понад 50 аматорських колективів. Біля 50 колективів на сьогоднішній день. Це дуже вражаюча така цифра, тому що раніше це приймало участь біля 20-25 колективів. Сьогодні в рамках децентралізації і тим, що з'явилися ОТГ, багато долучилося нових колективів і дуже гарних колективів, які сьогодні вразили своєю і виконавською майстерністю, і костюмами, і підготовкою. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Фінальні поєдинки Всеукраїнської студентської універсіади з тхеквондо завершилися в Івано-Франківську. На базі спортивного комплексу «Олімп» змагалися 75 спортсменів з 11 областей, в тому числі з Миколаївщини. Марія Лабузова на змагання приїхала із Миколаєва. У своїй ваговій категорії 62 кілограмі вона посіла перше місце. Дівчина розповідає, що допомогло їй перемогти. Я вже з нею не раз зустрічалась на інших змаганнях, і я була готова до цього поєдинку, і я вважаю, що я провела його гарно. У мене теж є недоліки, я буду над ними працювати, щоб у Всесвітній універсіаді виступити гарно. Серед чоловіків у ваговій категорії 63 кілограмі переможцем став Владислав Таранов із Харкова. Для спортсмена це вже не перша перемога на таких змаганнях. Проте каже, що фінальний поєдинок був нелегким. Важко було фінально. А все інше йшло по плану, я дуже добре налаштовувався. Так як я отримав вже не перший раз перемогу з суперником, впевнений, що я отримав перемогу. Спортсмени змагалися у спеціальній формі, яка фіксує силу удару. Усі поєдинки тривали в 3 раунди. За технікою та дотриманням правил боїв спостерігали 15 суддів. На ногах у спортсменів є електронні перчатки, які фіксують касання. У кожної вагової категорії є своя сила удару, яку вони повинні вибити. Тобто ти повинен вдарити не лише сильно, але й чітко. І якщо ти б'єш чітко та сильно з тою силою, якою треба, то в тебе заробляється бал. За звичайний удар по живету 2 бали, за звичайний удар по голові 3 бали, за панч удар кулакою 1 бал. За удар з розвороту по корпусу додається 4 бали, за удар з розвороту по голові додається 5 балів. У кожній ваговій категорії один переможець. Усього таких 16. Змагалися окремо дівчата та хлопці. Найкращі із них увійшли до національної збірної із тхеквондо. Це 2 центральних старти для студентства. І Універсіада України, вона є підґрунтям для відбору провідних спортсменів саме для участі або в 30-й Всесвітній універсіаді, або в Європейських іграх з єдиноборств. Це буде на розсуд вже федерації, тому що їм видніше, які студенти поїдуть туди. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!